Бахмут і лінія зіткнення на сході. Який зараз характер боїв? Продовжуються дуже-дуже напружені бої, особливо північні околиці, північно-західні околиці від Бахмуту. Ворог, в принципі, по всій лінії зіткнення зараз пробує атакувати, пробує штурмові дії, десь в більшості випадках отримує дуже гідну відсіч, несе дуже величезні втрати, але десь, на жаль, вдається просуватися ворогу. Але на даний момент, на цю хвилину, лінія певним чином стабілізована. Більше того, за останні кілька днів дуже значними зусиллями проведені певні заходи на південних околицях, тобто ми говоримо про трасу Костянтинівка-Бахмут, про Іванівське. Там наші побратими зі Збройних сил України просто як леви рвуть орків просто на шмаття. Насправді дуже критична ситуація на північних, північно-західних околицях від міста. Ворог пробує прорватися до дороги з Часового Яра до Бахмута, але знову ж таки ворога поки не вдається, на щастя для нас, і більше того, ворог несе величезні втрати. Давайте чітко говорити про те, про обидва виступи, які є ворога. Вони дуже небезпечні для самого ворога, тому що, по-перше, вони під цілковитим вогневим контролем, артилерійським контролем української артилерії, і у них постачання по цим виступам так само дуже сильно ускладнене, дуже ускладнене, і це приносить, скажімо так, певні можливості нам ще більше знищувати ворога. І відповідно питання лише в тому, коли у ворога закінчаться ці одноразові дешеві солдати, оце от гарматне м'ясо. Скажіть, будь ласка, от Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, сказала про те, що в район Бахмута, туди, на ту ділянку фронту, направлено українські резерви. Чи відчутно їх прихід, цих резервів? В будь-якому випадку, будь-яке підкріплення, будь-які свіжі сили, вони потрібні, вони, знову ж таки, я хотів би просто трошечки, щоб ви розуміли, що багато чого в ефірі не можна казати. Звісно. Ми говоримо тільки те, що можна, розуміючи ж ситуацію і те, що нас моніторять, однозначно. В будь-якому випадку, будь-яке підкріплення, будь-які додаткові сили і те, що тут відбувається, вони завжди потрібні. І повірте, тут динаміка настільки велика, настільки швидка. От тільки на тій ділянці, де зараз стоять наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», ледве не щодня відбуваються атаки, щодня наноситься вогневе ураження, ворог несе величезні втрати. Тому в будь-якому випадку будь-які свіжі сили, які пробують просуватися, які атакують ворога, вони потрібні. Скажіть, будь ласка, відчуваєте ви по тому ж, хто проти вас воює, зміну контингенту? Чи це більше зараз підготовлені вагнерівці, чи це все ж таки більше кадрова російська армія? В будь-якому, дійсно відчуваємо, і насправді там ворога певним чином такі, знаєте, є вінігрет різних сил, адже якщо ми говорили там до Нового року, то це основа складали оці от зеки, злочинці, найманці, злочинці з приватної компанії повара Путіна. То починаючи з Нового року, от конкретно на напрямку, де стояв батальйон «Свобода», де 4-та бригада Національної гвардії, спочатку завели десантуру. Ми дуже сильно погризли, познищували, понаносили ураження по цій десантурі. Це новомобілізовані частини, які були відновлені після поразки під Херсоном, під Харковом. Потім їх відвели на якесь відновлення десь там в зону 50 плюс кілометрів від лінії зіткнення, завели якісь регулярні частини. Це було дуже помітно, і кожна ротація ворога, вона дуже помітна. Ворог дійшов зараз до того, що оцих от залишків найманців просто утилізовує, ніхто їх не хоче відпускати, там давати їм обіцяну амністію, а всі інші там частини, от
вся ця армада, яку хотіли пустити знову на Київ, пустити знову на Україну, оцей весняний наступ, він закінчується тим, що всю цю армаду сконцентрували в напрямку від фактично Кремінної, від Луганської області, закінчуючи Вугледаром, закінчуючи Донецькою області. І от, власне, наші збройні сили просто як герої стримують зараз оцей весь натиск оцієї величезної армади, яку хотіли пустити на весняний цей таку лякалочку, весняний наступ. Тобто задача Бахмута зараз фактично стратегічна і військова полягає в тому, щоб перемелювати просто живу силу ворога. І так, і більше, ніж так. Тому що задача Збройних сил України – захищати, тримати оборону, атакувати. І задача стратегічна, загалом мета українських сил – це звільнити всю територію України. Там, де є можливість, там, де немає російських військ, або вони слабкі, або у нас є перевага в чисельності, в техніці, в боєприпасах, в артилерії, там переходити до контрнаступу, там переходити до контратак. Там, де немає цієї переваги, там, де, на жаль, перевага у ворога, зменшувати цю перевагу у ворога, наносити йому вогневе ураження. Тому оборона тримається там, де вона тримається, там, де можна тримати, там, де зручно тримати, там, де... в будь-якому випадку кожен метр української землі він має захищатись, він захищається, тому що ворога треба зупиняти, і навпаки, наша задача просуватися вперед, наша задача звільняти всю територію України. Тому це насправді те, що відбувається в Бахмуті, на околицях Бахмута, і треба говорити, що як і по всій лінії зіткнення, так і особливо на околицях, це справжнє пекло. Скажіть, будь ласка, Володимире, от наші зараз в Бахмуті тримаються більше на чому? На силі волі, на характері, на майстерності чи на зброї? На комплексі, тому що це в першу чергу кожен українець. Це той, хто прийшов захищати власну землю. І будь-яка мотивація, передусім у кожного українського солдата, у кожного українця, це захистити свою державу, захистити свою націю, свій народ, свої сім'ї, захистити все, що рідне. І зброя, вона допомагає. Те, як ми бачимо, як щодня ми знищуємо орків, воно додає мотивації. Техніка зручна, новітня, ту, яку дають нам західні партнери, вони додають мотивації. Але головне – це от той стрижень, тому що це є наша земля, і тому що ніхто це мають зробити тільки українські чоловіки, кожен українець. Це справа кожного українця – захистити нашу державу. І я там, де можна захистити, там, де ми захищаємо, ми маємо захищати. От крапка. Я не знаю, як казати мотивацію, але вся наша територія, вся наша Україна – це наш рідний дім, це одне наше єдине велике місто. І тому от там, де зараз йдуть бої, там наша задача – захищати і знищувати ворога, і проганяти ворога з нашої святої землі.